Заглянь у рюкзак. Що там? Дзеркальце, гребінчик, модна косметичка, телефон, навушники, ланчбокс, пляшка для напою, пакет для покупок, ще пакетики і навіть конструктор для молодшого братика. Усе це виготовлено із пластмаси. За даними науковців, у Чорному морі 68% забруднень – пластик. Канадські вчені дослідили, що 59% видів птахів мають у шлунках частини пластмаси, а людина споживає щорічно 100 тисяч часток мікропластику. Науковці застерігають. За період свого розкладання синтетичні пластики виділяють шкідливі токсини, отруюють при цьому ґрунт, воду, рослинний і тваринний світ та завдають шкоди здоров'ю людини. Поглянь на подане речення. Скільки в ньому рядів однорідних членів? Однорідними називають рівноправні між собою члени речення, які відповідають на одне й те саме питання, стосуються одного й того самого члена речення та виконують однакову синтаксичну роль. Однорідними можуть бути різні члени речення – підмети, присудки чи будь-які другорядні члени. Із пластику виготовляють одяг, взуття, парасольки, посуд, корпуси різної техніки та навіть бампери автомобілів. Від одного й того самого присудка «виготовляють» ставимо одне й те ж питання до всіх однорідних членів – додатків. Що? Одяг, взуття, парасольки, посуд, корпуси, бампери. Схематично кожен однорідний член позначаємо великою літерою «О». Зазначаємо розділові знаки чи сполучники, що поєднують слова. Пригадай, речення, у якому наявні однорідні члени, називаємо ускладненим. Однорідні члени речення можуть бути непоширені, без залежних слів. Пластикові матеріали легкі, міцні та економічні. І поширені, які містять залежні слова. Використання пластикової тари може продовжити термін зберігання різних продуктів, зменшити кількість відходів і забезпечити економію коштів. У простому реченні може бути як один, так і декілька рядів однорідних членів. Пластикові матеріали зручно виготовляти, обробляти і транспортувати. У реченні один ряд однорідних членів присудків. Декілька рядів однорідних членів наявні в реченні. Еластичність та універсальність пластику роблять його придатним для різноманітного застосування в автомобілебудуванні, будівництві й охороні здоров'я. Однорідні підмети та однорідні обставини. У реченні однорідні члени можуть поєднуватися між собою за допомогою трьох типів зв'язку. Сполучниковий. Однорідні члени поєднуються за допомогою сполучників сурядності та інтонації. Шкідливі хімічні речовини з деяких видів пластику можуть потрапляти в їжу та напої. Безсполучниковий. Однорідні члени поєднуються лише за допомогою інтонації. До речі, обов'язково ставимо коми. Небезпечні крихітні фрагменти проникають у повітря, ґрунт, водойми. І змішаний тип, при якому наявний і сполучниковий, і безсполучниковий зв'язок. Це створює ризики для довкілля, дикої природи та людського організму. Зазвичай саме за допомогою сполучників сурядності виражаємо смислові відношення між однорідними членами. Єднальні відношення виражаються переважно за допомогою єднальних сполучників сурядності «і» або «й», «та» у значенні «і», «ні», «ні», «як», «так» і, «не тільки», «а й» та інших, зрідка без них. Гонитва за вологостійким, жаростійким, дешевим та легким матеріалом стартувала на початку ХХ століття. Протиставні відношення за допомогою протиставних сполучників «а», «але», «та» у значенні «але», «зате», «проте», «однак». Пластик – це дуже зручний, але шкідливий матеріал. Розділові відношення за допомогою розділових сполучників або, чи,
або, чи, то, не то, та інших. Відходи пластмаси піддаються або переробці, або утилізації. До речі, про особливості розділових знаків при однорідних членах речення можеш дізнатися, переглянувши наші окремі відео. У поданих реченнях знайди однорідні члени, визнач їхню синтаксичну роль і типи смислових відношень. Основою для створення різних видів пластику є побічні продукти нафтопереробки. Перетворення викопного палива в смоли пластмаси і полімерні добавки спричиняє викиди в повітря канцерогенів. Задокументовані наслідки впливу цих речовин призводять до порушення або нервової системи, або репродуктивної функції організму, чи до появи генетичних захворювань. Наприклад, полівінілхлорид – стійкий матеріал пластику, широко використовується в промислових сферах, однак створює серйозну загрозу довкіллю. Під час горіння ПВХ в атмосферу виділяється токсичний хлороводень і спричиняє порушення в роботі не тільки дихальних шляхів, а й кровоносної системи. Однорідні додатки, смоли й добавки. Між ними єднальні відношення, сполучник «Й». Два ряди однорідних додатків – до порушення чи до появи, або нервової системи, або репродуктивної функції. Між цими однорідними членами наявні розділові смислові відношення, сполучник «чи», повторювані сполучники «або». Між однорідними присудками використовується, однак створює, протиставні відношення, сполучник «однак». І в останньому реченні наявні два ряди однорідних членів. У кожному єднальні смислові відношення. Сполучник «і» між однорідними присудками, парний сполучник «не тільки», а «й» між однорідними додатками. До речі, хочеш дізнатися детальніше про властивості пластику та хімічну реакцію, що лежить в основі появи більшості його видів? Переглянь наше спеціальне відео з хімії. Спробуй визначити, скільки в поданому реченні рядів однорідних членів. Для ефективного сортування та переробки пластику корисно знати 7 основних його видів, найчастіше використовуваних для упакування товарів. У цьому реченні один ряд однорідних членів – обставин. Спробуй ще. Відносно безпечній і зручній переробці підлягають поліпропілен, полістирол та поліетилени різного виду. У реченні наявні два ряди однорідних членів – однорідні означення та однорідні підмети. Зверни увагу! Не є однорідними членами речення. Повторювані слова. Зберігаймо довкілля. Два однакових чи подібних слова, об'єднані часткою «не» або «так». Дивишся, не надивишся. Працювати, так працювати. Фразеологізми – усталені вислови. І так, і сяк, і сміх, і гріх, ні туди, ні сюди, ні те, ні се, ні світ, ні зоря. Однакові за формою слова, що означають ускладнену дію. Піду розсортую. Піду з якою метою? Щоб розсортувати. Сяду, подумаю. Сяду, щоб подумати. А тепер спробуй скласти за поданими схемами речення з однорідними членами. Із парним сполучником «як», «так і», із з'єднальним «та», із повторюваним «і», а також зі змішаним зв'язком. Поглянь, які ми пропонуємо варіанти. Накопичення синтетичних матеріалів у навколишньому середовищі має негативний вплив як на здоров'я людей, так і на екологію загалом. Серед сучасних світових тенденцій набувають поширення методи переробки пластику, зокрема, отримання з його відходів нафти та синтетичних тканин. Сьогодні дуже важливою стає екосвідомість і підприємців-виробників пластику, і кожної людини зокрема. Торбинки з екоматеріалів, паперовий одноразовий посуд, обдумана купівля товарів із врахуванням маркування речей і, зрештою, обов'язково правильне сортування сміття – найголовніші кроки однієї людини до порятунку цілої планети.
Думаю, тобі було цікаво дізнатися про плюси й мінуси використання пластику, а також про особливості однорідних членів. Поглянь ще раз на речення, запропоноване на початку відео. Скільки в ньому рядів однорідних членів? У реченні наявні три ряди однорідних членів. Однорідні присудки, однорідні додатки та однорідні означення. Запам'ятай! Однорідні члени ускладнюють просте речення. Однорідними називають рівноправні між собою члени речення, які відповідають на одне й те саме питання, стосуються одного й того ж члена речення та виконують однакову синтаксичну роль. Однорідними можуть бути будь-які члени речення. Однорідні члени можуть поєднуватися між собою за допомогою сполучникового, безсполучникового та змішаного зв'язку. Не є однорідними членами речення. Повторювані слова, два однакових чи подібних слова, об'єднані часткою «не» або «так», усталені вислови, фразеологізми, однакові за формою слова, що означають ускладнену дію. В простому реченні може бути декілька рядів однорідних членів. Став уподобайки, поширюй серед друзів і напиши в коментарях, що тебе найбільше здивувало у відео. І з нами дуже цікаво вчити українську.